Свято Стрітення Господнього було встановлене майже через 500 років після Різдва Христового. Стрітення належить до числа Господніх свят. Воно присвячене безпосередньо Христові, але за своїм богослужбовим змістом близьке до свят Богородичних. І в давнину розглядалося як свято, присвячене Матері Божій. Сьогодні ми святкуємо один з 12 праздників, праздник Стрітення, що означає зустріч людини з Богом. Ми сьогодні чули, як праведний Симеон за 360 років свого життя вперше побачив младенця Христа і звернувся до нього як до Бога молитвою. Нині відпочиваєш раба твого владика. Тим самим він показав, як людина може зустрічатися з Богом в будь-який момент свого життя. Церква вчить, що кожна людина, незалежно від віку, статі, національності, в будь-який момент може зустрітися з Богом. Чи то буде це проповідь Слова Боже, чи то буде особлива дія благодаті Божої на серце людини. Але зустріч з Богом, вона неминуєма для людини, яка шукає чи Христа, шукає Бога, хоче спілкування з Богом. Тому сьогодні праздник, я всі вітаю з цим торжеством, тому що тут віруючі люди, вони зустріли Христа, зустріли Бога в своєму серці. І як кажуть настоятелі, той, хто ще не зустрівся з Богом, не пізнав Його, має працювати над собою ще більше. Хто ще не познав Христа, не познав Бога в своєму серці, я раджу відкрити своє серце. Господь завжди протягує руку допомоги, щоб бути поруч з нами. А буде він близько чи далеко від нас, залежить від нас самих. У народній уяві Стрітення – це свято зустрічі зими з літом. Зима колись вважалася старою бабою, а літо – гарною дівчиною. Це таке, скажімо, народна така прикмета, але смисл праздника Стрітення означає, що людина зустрічає в своєму житті Бога і Спасителя. В цей день в церквах України святили воду та свічки. Посвячені на Стрітення свічки звалися громичними, бо їх запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей і худобу від грому.